Першу вакцину від коронавірусу Україна може отримати наприкінці лютого. Принаймні, саме тоді, за прогнозами МОЗ, має надійти китайський препарат «Сіновак». Перед Новим роком домовилися про 1 900 000 доз. Та робити ним щеплення готові не всі. Я планую вакцинуватися. Про китайську я про них мало що знаю. Тому для себе особисто я буду приймати рішення, коли я буду знати досконально. Якщо б хтось вакцинувався і коментарі були адекватні, то, звичайно, да. Страшно, тому що це Китай. От них вірус пішов. Країна виробництва не має насторожувати, каже інфекціоніст Федір Лапій. Як і те, що не закінчився ще третій етап клінічних випробувань цього препарату. Пояснює, третій етап не завершила ще жодна вакцина у світі. Та проміжні результати Сіноваку свідчать про його дієвість. Принаймні так стверджує виробник. Третій етап дослідження відбувався в кількох країнах на різних континентах. Вакцина виявила свою ефективність в Туреччині 92%, якщо не помиляюся, а в Бразилії було сказано від 50 до 90%. Якщо ж остаточні результати будуть незадовільними, то Україні повернуть гроші, заявляв головний санлікар. За контрактом вакцина, крім реєстрації на Батьківщині, має пройти реєстрацію в Україні і в Євросоюзі, де сувора система контролю якості. Якщо це буде РНК-вакцина доступна, я провакцинуюся РНК-вакциною Модерна або Файзера. Якщо це буде вакцина AstraZeneca, я зроблю вакцинацію неї, я присягнуся, хочете, на Біблії, мені ближче Конституція України, про те, що я би провакцинувався би і китайською вакциною виробництва Сіновак. Закупівля Україною вакцини спричинила не лише дискусії у суспільстві, але й справжні міністерські війни. Керівник держпідприємства медзакупівлі, яке вело переговори з виробниками вакцин, заявив, що міністр Степанов блокує цей процес. Мовляв, якщо інші країни ще влітку замовили собі препарати, то у МОЗ лише в грудні дозволили проводити закупівлі. А згодом у міністерстві нібито розпорядилися погоджувати усі дії із ними. Ми надіслали в МОЗ наші пропозиції правок до договорів про закупівлю вакцини з кількома постачальниками на погодження, як того вимагав Степанов. Станом на ранок 28 грудня ми отримали відповідь та зелене світло лише щодо одного. З ним і був укладений договір. Йдеться саме про китайського виробника Сіновак. Його сироватку Україна купуватиме не напряму, а через українського посередника – компанію Лекхім. У минулому фірма потрапляла у скандали. В період, коли МОЗ очолювала Раїса Бо Тирьова, компанія постачала недієвий препарат креазин, каже членкиня профільного комітету Ольга Стефанишина. Коли була Богатирьова, завжди були ці прокладки українські різні. До 40% коштів розкрадалося. З цією вакциною така ж історія. Є ексклюзивний такий контракт між Лекхімом і виробником китайським вакцини, де ми не знаємо, яка насправді ціна. Ну, тобто, вони декларують, це 18, там, чи трошки більше 18 доларів. І в такому наказовому порядку міністр доручає ДП саме от через цю схему купити цю вакцину. Медзакупівлі, які раніше укладали контракти напряму з виробниками, заявили, не згодні більше ходити до МОЗ за дозволами на кожен крок щодо вакцини. Останні дні в мережі шириться декілька нових зрад, які не тільки вводять в оману вас, а ще і підривають репутацію України на міжнародній арені. Мова йде про дописи, таку собі літературну творчість у соціальних мережах директора ДП «Медичної закупівлі» Арсена Жумаділа. Міністр усі закиди спростовує, а медзакупівлі звинувачує у недієвості. Я думаю, що найближчим часом ми змінимо компанію, яка буде безпосередньо виконувати цю функцію технічну щодо закупівлі вакцин, тому що ми не можемо ставити під ризик забезпечення вакцинами України. Я вважаю, що це безпреділ, чесно кажучи, бо Міністерство охорони здоров'я – це не закупівельна агенція, воно не повинно взагалі втручатися в цей процес. Для цього мають існувати незалежні міжнародні або національні організації. Отаким є ДП «Медичні закупівлі України». Поки в Україні тривають вакцинні баталії, у ЗМІ з'явилася інформація, що прем'єр-міністр і голова медичного комітету парламенту вже таємно зробили щеплення від ковіду.
Втім, обоє це спростовують. Денис Шмигаль навіть розпорядився перевірити інформацію про можливу підпільну імунізацію депутатів і топ-чиновників. Перевірити факти можливого контрабандного ввезення в Україну вакцини доручив і президент. Ірина Саєвич, Юрій Усик, 5-й канал. Давайте пам'ятати, що...